Вітаю глядачів телеканалу ЮАСуми. В ефірі програма «Тема дня». Ще з минулого року лікарі прогнозують спалах дифтерії в Україні, хоча у 2017 році жодного випадку не зафіксували. Тож сьогодні ми поговоримо про те, що кожен українець має знати про це захворювання, а також наскільки наша область Сумщина готова до протистояння цій інфекції. Отож, сьогодні зі мною у студії обласний інфекціоніст Ірина Троцька та її колега Олександр Черняк, завідувач відділенням епідеміологічних досліджень Сумського обласного центру МОЗ України. Вітаю вас у нашій студії, пані Ірино, пане Олександре. Отож, найголовніше, мабуть, що питання, так, минулого року говорили, зараз говоримо. Чому? Чому існує така необхідність говорити про спалах? Тому що, кажуть, після затища повинно очікувати бурю. І ми говоримо про те, що є епідеміологічні закони. Закони, які говорять про те, що періодичність інфекцій повторюється. Періодичність повторення деяких іде 5, 7 до 10 років розтягується можливо. І чому це така епідеміологічна закономірність відбувається? Тому що ми живемо в епоху щеплень. І от, ну, говоримо конкретно про дифтерію сьогодні. Ми говоримо про те, що дифтерія в нас була. Якщо більш старші люди, десь вони пам'ятають, що раніше дифтерія надзвичайно була часто, що раніше люди гинули із-за, як кажуть, елементарно задихались на очах у присутніх і лікарів, навіть зобов'язували любого лікаря провести любі маніпуляції для того, щоб не було асфіксії, хоч кухонним ножом, хоч лезом бритви, хоч чим угодно, але зробити трахеостомію, тобто була серйозна проблема. Потім ми почали жити в епоху вакцинації, коли почали вакцинувати людей. І зразу ж пішли, отримали результат. Результат отримали позитивний. Але пройшло певний час і скомпрометували ці вакцини. Почали компрометувати засоби масової інформації, батьки почали, що вони мають якісь інші компоненти. Там, про вакцини ми трішки далі ще будемо трошки говорити. Я хотіла дальше запитати, уточнити. Ви кажете перед затищем, так? Після затища, так, буває, от так, спала. Так, після затища. От якщо, у нас якщо яка ситуація на Сумщині? Коли були сплески, коли зафіксували останній раз? Щоб конкретизувати, я зробив таку невеличку діаграмку. Якщо оператор зможе нам показати, і я покажу. І от вона красочно показує, що у нас був період затища. Ось тут ми, якщо говоримо, то це із тут показана діаграма 1985 рік. У нас іде всплеск, перед тим поступове збільшення. Потім найвищий сплеск, це було зареєстровано, форих у нас було 189 випадків, а потім пішло знову зниження. І от зниження дійшло в нас до того, що ми із 2007 року мали останні захворювання і пішли, які вже називаються, просто вони епізодичні захворювання, тобто це одиничні, поодинокі захворювання. І останній випадок, оцей проміжок 2007 до за ці останні 10 до цього року, ми мали тільки один випадок в 2014 році. І, тобто, це нас заспокоїло всіх, це нас звело до того, що ми до щеплень не потрібно. А от за цей період, оцих 10 років, коли ми менше звертали увагу на вакцинацію, накопився так званий горючий матеріал. Тобто, люди, які втратили або не набули ні природнього, ні штучного імунітету. І от з'явився горючий матеріал, який сьогодні при появі інфекції може загорітися, а він є. Ми бачимо. Чи правильно я розумію, що, ну, це щоб як підсумувати, так, як для мене, як для простого споживача, як для людини, яка теж боїться захворіти.
Головна причина, ну одна з головних, так, причин того, що може бути спалах і чому ми зібралися сьогодні, це те, що тривалий час люди або не вакцинувалися, або вакцинувалися мало, і ось, власне, від нашого здоров'я так і залежить, ми можемо сприйняти дуже легко цю інфекцію. Так. Дякую, пане Олександре. Пані Ірино, тепер хочу запитати у вас, власне, про саму хворобу. Не так давно ми говорили про кір. Так, знову ж таки, був спалах. А от дифтерію кажуть, що вона набагато страшніша. Чому? Да, безусловно. Дифтерія відноситься к бактеріальним інфекціям, і вона гораздо опаснее и гораздо страшнее кори и многих других заболеваний. При нелеченной дифтерии, при отсутствии сыроватки, при несвоевременном обращении к специалисту, тяжелая форма дифтерии может закончиться в 50% случаев летальности. Причем, если мы говорим о дифтерии, то есть так называемая следовая летальность, когда больной может погибнуть через год-два после перенесенной дифтерии. Поверьте мне, я была свидетелем, непосредственным участником в локализации эпидемии дифтерии 90-х годов, когда она пришла просто внезапно. Мы сейчас смотрели на графики, мы видели, вроде потихонечку было. Но на самом деле, вы знаете, когда это случилось в середине 90-х, было такое ощущение, что вчера вот было все замечательно, а сегодня раз и сразу десятки-десятки случаев. И летальные случаи, когда умирали молодые люди трудоспособного возраста, когда наш 100-коечный стационар некоторые месяцы был практически переполнен больными дифтерией, когда другие инфекционные отделения, их в то время было, кроме нашего, еще два, работали с другими инфекциями, а мы работали исключительно с дифтерией. И когда на твоих глазах больной, пройдя несколько этапов, ну, казалось бы, реабилитации, уже все было благополучно, все хорошо, уже был третий месяц болезни, уже четвертый месяц заболевания был, и вдруг он умирал от поздних осложнений, когда мы просто бессильны были ему помочь. Я помню случай, когда девочка, это одна из первых наших, это конец 80-х годов, когда девочка не вакцинирована абсолютно, она была, она умерла в канун Нового года от дифтерии, а мама плакала и говорила: «Боже, зачем я покупала виноград? Наверное, вот она где-то заразилась». А вы знаете, я была молодым врачом, и я не могла сказать, что, ну, извините, не от винограда она умерла. Я сегодня, наверное, мне жалко было, потому что я буквально обвиняла мать в смерти ребенка. Но сегодня я четко говорю, что если мы не прививаем наших детей, то мы становимся участниками тех всех неприятных событий, опасных событий, которые могут произойти с ними. Точно так же мы по отношению к себе тоже должны быть очень осторожны, мы должны прививаться сегодня все. Пане Олександре, на сайті МОЗу читала, що зараз проблем із вакциною у нас немає, в країні принаймні. Як на Сумщині? На Сумщині також практично проблем немає. І сьогодні люди мають можливість як щепитися в лікувально-профілактичних закладах нашої області, так і в комерційних структурах, які сьогодні надають таку можливість людям на платній основі отримати щеплення. Тому проблеми немає. Було б бажання сьогодні і тільки. Тому ці питання всі вирішені. Сегодня у нас на складах, если во всей Украине около 9 миллионов доз, то мы сегодня имеем около почти полумиллиона доз, то есть нам миллионное, чуть больше населения области, это вполне достаточно. Если говорить о дозах, которые мы имеем для вакцинации взрослых, то это 338 тысяч доз вакцины АДСМ. Дифтерийно-столбнячной ослабленной вакцины. Поэтому, безусловно, кто имеет доверие к коммерческим структурам, пожалуйста, вопросов нет, но вполне возможно бесплатно и без всяких осложнений это сделать в обычной поликлинике по месту жительства. Щеплювати дітей обов'язково, правильно я розумію, є календар. Давайте ось поговоримо більш детально про календар щеплень. Сьогодні календар прививок. До речі, хочу звернутися до нашого режисера. Поки ми говоримо, можна вивести на екран інфографіку, власне, знову ж таки, з сайту МОЗ цього календаря. Так,
Давайте продовжимо говорити, нам його от зараз будуть показувати. Це цікаво, от наш тобто діти до 18 років, до 18, вибачте, місяців мають отримати 3, так? Правильно я розумію? 18 і 4, так, це первичний комплекс. Розкажіть більш детально, комплекс. Поки там. Значить, в 2 місяці ребенок отримує першу дозу, і далі з інтервалом в 2 місяці він отримує ще 2 дози, і таким образом до року він має отримати 3 дози, це дифтерина столбнячно-коклюшна вакцина, которая содержит 3 компонента против дифтерии столбняка и коклюша. И в 18 месяцев он еще получает одну прививку. Далее мы детей вакцинируем в 6 лет, в 16 и далее каждые 10 лет. В отношении взрослых вакцинация происходит. Это единственная практически для взрослых вакцина, которая входит в национальный календарь и гарантируется бесплатно. То есть каждый гражданин имеет право бесплатно привиться дифтерией столбняка. Вести дискуссию в отношении того, что надо привиться компонентно только дифтерией одним компонентом или только столбняком, нет необходимости, это просто безграмотно. Прививаться надо дифтерийно-столбнячной вакциной. Если говорить или дискуссировать кому-то хочется на эту тему, то можно подискуссировать в плане того, что добавить еще коклюшный компонент. Некоторые страны предлагают взрослым добавлять дифтерийно-столбнячную вакцину еще коклюшный компонент, потому что тоже немножко иссякается иммунитет. Те люди, которые не болели коклюшом, могут заболеть в более взрослом возрасте. Но в отношении дифтерии столбняка однозначно вакцинация должна быть каждые 10 лет. Пане Олександре, маємо якісь цифри по щепленому населенню, по дітях, по дорослих? Звичайно, ці цифри є, але статистика, вона не зовсім втішна останні. Вона десь, діти, які підлягають щепленню, от останні роки маємо ми, якщо 17-й рік, вакцинація 3 рази, тобто ми передбачаємо, передбачено календарем, 3 перші щеплення, перше у 2 місяці, то, що говорила Ірина Олександровна, через 2 місяці у 4, в 6, це іде вакцинація. Тобто, 3, оце закінчена вакцинація. Потім іде ревакцинація. Вакцинація, тобто підкріплення. Там йде знов такий календар, який ми бачили. І сьогодні, якщо говорити про вакцинацію 3 рази дітей до року, то в нас в 17-му році 49%, в 16-му році аж 9%. 15-й рік 18,5%. Тобто бачите, що втратили ми, мабуть, ото чутку, особливо батьки, до цих вакцин, що відмели. Все спокійно і не треба нічого робити. А воно, мікросвіт, він не терпить такого відношення до себе. І тому накопичується те, що я говорив, накопичуються діти і люди, які не мають захисного імунітету проти дифтерії. Оце нас і тривожить сьогодні найбільше, чому ми і говоримо сьогодні, наполегливо говоримо про те, що ми очікуємо, по законам епідеміології, очікуємо ріст захворюваності. От перші випадки вже підтверджується те, що з'явився про випадок, який ви говорите на сході нашої країни. І сьогодні не виключено. Сьогодні ми орієнтуємо наше медичне середовище на те, щоб звертали увагу, щоб не забували отоларингологи, сімейні лікарі, педіатрична мережа, всі лікарі різні професій не забували про те, що можливе появлення дифтерії. І головне, щоб це своєчасно було підозра. Спочатку запідозрить, а потім вже спеціалісти вже за допомогою інфекціоністів, інших спеціалістів, кардіологів вже з'ясуємо. І краще перестрахуватись, чим до цього, як кажуть. Але головне сьогодні для населення, для всіх нас, повинно ми собі так чітко визначити, що без щеплень ми жити сьогодні в нашу еру не можемо. І сьогодні в ці щеплення, календар щеплень, який нам пропонується, ми його повинні як отче наш свято дотримуватися. Як 3 рази в день їсти,
не менше. Так, є щеплення, які передбачені календарем, їх виконувати. Хочу вас уточнити. Ось щодо тих цифр, які ви назвали. Це, власне, спричинено тим, що батьки не хочуть вакцинувати дітей? Чи з перебоями вакцини? Бо перебої були, наскільки я знаю. Було і те, і друге. І сьогодні ми вже аналізувати, тобто не будемо аналізувати, які... Не один фактор вплинув, так? Не один. Тут були і один фактор був, і можливість. Ну, у нас же, бачите, якщо є достатньо вакцини, то нема бажання щеплюватися. Якщо вакцина становиться, ось лишилось небагато або її нема, тоді де її взяти, як щепитись? Дві проблеми, от їх потрібно нам вирішити, тому що також вакцина має термін зберігання. І вона, якщо вона є сьогодні, то завтра її немає. Якщо ми списали в області, допустимо, багато вакцини списали, то нам, відповідно, Мінздрав уже не дасть тієї кількості, раз ми її просто викидаємо на смітник. У нас вакцина якої країни виробника або яких країн виробників? Якоїсь однієї, чи є варіанти вибір, наприклад? Ви знаєте, це варіант вибору вибираємо не ми. Нам те, що поставляє Міністерство охорони здоров'я. Там є відповідні структури, які сьогодні проходять. Тобто вони теж прозоро, теж відповідно до закупельних законів. І відповідно на, я вам випадково, але в мене залишився документ, який сертифікат аналізу та відповідності. От на кожний такий партію вакцини, чия б вона виробника не була, хоч це індійська, хоч це буде російська, хоч це буде якась інша, є сертифікат відповідності. І крім того, вакцина ще нас в Україні, вона проходить свій контроль, вхідний контроль. Тобто, як ми не звинувачували вакцини? Да, раніше так, як і машини. Якщо раніше були москвичі й жигулі, нас задовільняли. Сьогодні хонди, мерседеси і прочі, ми кажемо, що іще б щось треба покруче. Але вакцина, та, що навіть яка була в Радянському Союзі, вона зіграла, яка б вона не була. Може, була вона трошки реактогенна, але вона спрацювала, вона дала свій ефект. Ми отримали результат, який сьогодні маємо позитивний. І це головне, треба не критикувати вакцини. І в кожної, навіть не тільки ліки, а навіть харчі, вони як мають позитивний, так і негативний ефект. Не їсти якийсь продукт краще, ніж його їсти, але він смачний, і ми його хочемо його з'їсти. Тому і від того, що ми його більше з'їмо, ми говоримо і про нітрати, і про ядохімікати, і банани, це не але ми хочемо і ми даємо. Тому сьогодні з'ясувати головне, що ми хочемо. Ми хочемо досягнути, захистити себе від дифтерії. І сьогодні не шукати причини, як не зробити цього і чим це пояснити, а шукати шляхи, як це зробити, якщо навіть людина, яка часто хворіє, є проблеми, і коли ми отримуємо негативний результат в цьому плані, або не отримуємо того, що ми хотіли, захисного імунітету, то це коли людина часто хворіє, коли імунітет у неї і так ослаблений, коли імунної реакції організму на введення вакцин не отримуємо. От там лікарям потрібно більш предметно попрацювати, знайти оконце, коли це зробити, як своєчасно зробити, як це захистити цю людину. І якщо по суті, то сьогодні потрібно більш такий підхід, якщо людина хоче потім перевіритись, то сьогодні в комерційних структурах надаються такі послуги, як проведення дослідження напруженості імунітету. Тобто імунітет досліджується, береться кров, після вже їх проведено комплексне щеплення, береться кров на напруженості імунітету, і вони дають заключення, достатній захисний титр імунітету чи не захисний. Відповідь отримана організму чи не отримана. А не в комерційних структурах можна зробити таку послугу? А не в комерційних структурах, на жаль, сьогодні держава цього не забезпечує. В принципі, я думаю, як лечебник, це не обов'язково
делать, если человек имеет данные по вакцинации? Да. Есть протоколы сегодня, которые, в принципе, не предусматривают такое исследование, поэтому необходимо привиться. Я думаю, что, Александр Николаевич, вы помните, мы с вами работали на той вспышке дифтерии, и вы помните массовую иммунизацию, да, когда именно удалось справиться с этой ситуацией, с тяжелейшей, когда мы массово прививали все население. Так вот, были вакцины тогда разные, были вакцины из многих стран. Мы получали их, Украина, как в качестве гуманитарную помощь получала. Я не помню, поверьте мне, ни одного случая, когда была какая-то бы серьезная реакция или осложнение на введение вакцины. Причем тогда разрешалось, учитывая, ну, скажем так, военное положение по дифтерии, мы прививали в домашних условиях. Помните, дома прививали. Ходили по ночах, ходили до ночі, ходили, щеплювали. І за тільки завдяки щепленням ми призупинили, стабілізували ситуацію і потім її довели. І спасли тисячі, 100 тисяч. І спасли. Да, без місцевих реакцій не може бути. Місцева реакція, ну це зовсім не та. Якщо припухлість, почервоніння, припухлість, ну це нормальне явище. До цього це не смертельно, і воно не треба на це так негативно відношення мати. Це можливо бути. Може у якоїсь дитинки підскочить температура, можливо це випадково збіг обставин. Тобто щеплення відбулось в період, коли дитинка була, якісь інші проблеми виникли. Тому цього не потрібно боятись, цього навпаки, боятись надо дифтерії. І ще хочу, щоб ми поговорили про дорослих. Ви назвали цифри, так, власне, скільки дітей щеплено було попередні роки. Чи є якась цифра по дорослому населенню? Є по дорослих. Значить, ну, ми дорослих будемо считати, рахувати з 16 років. Якщо або щеплення дорослих кожні 10 років починаються з 26 років. Давайте про ці. Про цих. Тут також. От 17-й рік, тут уже почали говорити, і тут 60%. Причому ми вище, ніж по Україні. В Україні в середньому до 40. Навіть 61. 69. Тобто це вже спрацювало те, що почали лікарі і почали люди прислухатись до того, що говорять лікарі. Ну, і вакцина появилась, правда? І вакцина появилась. А 16-й рік 23,9, тобто 24%, 15-й рік 34%. Ну, це два фактори, і те, і інше спрацювало. Хоча дорослим, крім того, що сьогодні всі стараються, ну, економіка держави, будемо говорити, не зовсім така, як і люди всі працюють, де на дачних садибах, на земельних участках. І стовбнячний компонент – це також немаловажно, це паралельно і дифтерія, і стовбняк. А сьогодні ми, працюючи на городі, ми отримуємо мікротравми, травми, і потім біжимо, шукаємо анатоксин стовбнячний, як його, де його взяти, як щепитись. Тому це дві проблеми за один, два в одному. Дякую, пане Олександре. Моя колега Олена Рашевська, власне, сходила до поліклініки номер 3 і на власному досвіді переконалася, власне, нахотіла дізнатися, як же дорослому щепитися або принаймні перевірити своє здоров'я. Будь ласка, давайте разом подивимося, як їй це вдалося. Щоб зробити щеплення, звертаємося у поліклініку за місцем проживання до сімейного лікаря або дільничного терапевта. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як мені зробити щеплення проти дифтерії? Обязательно должна быть сделана раз в год флюорография. Идете в первый кабинет, меряете температуру. И должна быть температура в пределах нормы 36,6. Вне очереди делается вся эта процедура. Потом мы направляем с карточкой к терапевту. Терапевт заполняет, что не противопоказана вам прививка. И делайте прививку. Якщо ви прийшли зробити щеплення проти дифтерії, до лікаря ви заходите без черги. Добрий день. Доброго дня. Я б хотіла зробити щеплення проти дифтерії. Присаджуйтесь, пожалуйста.
Так, сейчас посмотрим, нужна ли вам вообще эта прививочка на данный момент. Так, у вас последняя прививка ДСМ против дифтерии и столбняка была в 2006 году. Взрослому населению раз в 10 лет делается такая прививка. Поэтому сейчас мы сделаем осмотр и решим, нужна ли вам в данный момент прививка или нет. Перед тем, как сделать прививку, вы должны заполнить информированное соглашение на прививку, в котором вы укажете, ответите на вопросы. Значит, смотрите, после того, как вы сделаете прививочку, вы должны наблюдать с такими симптомами, как, возможно, болезненность вместе инъекции, покраснение или повышение температуры незначительно. Это нормальная поствакцинальная реакция. Если такие у вас симптомы возникают, вы должны обратиться либо ко мне, либо к любому доктору, инфекционисту за медицинской помощью. Так, пожалуйста, заполните информированное согласие. Все, можете. Сейчас я сделаю запись карточки, в которой укажу, что вам прививка не противопоказана. И вы пойдете в 21-й кабинет манипуляционный с амбулаторной карточкой, с информированным согласием, сделайте прививку. И желательно после прививки где-то полчасика посидеть в поликлинике, вдруг, возможно, будет как-то вам не так. Вот. Но в любом случае, если у вас не было осложнений после предыдущих прививок, ничего подобного быть не должно. Я как доктор настоятельно рекомендую людям относиться к своему здоровью не халатно. И все-таки, если это нужно делать согласно Минздраву, то лучше делать, потому что инфекций много, лучше быть защищенным. В 2017 году в поликлинике было привито против дифтерии и столбняка 900 пациентов. В течение 2018 года за месяц мы сделали 110 вакцинаций. Тобто, як бачимо, вакцинація йде, але от ви кажете, що це незначна кількість. Так, незначна хотілося б більше. Тобто люди не відчули ще тієї напруги, яка є. І в нас погано, коли ми вже маємо якісь надзвичайні негативні втрати, і тоді починаємо, як кажуть, кричати і когось звинувачувати. Сьогодні кожен повинен усвідомити, що сьогодні кожному треба потурбуватись про своє здоров'я, захистити себе, свою родину, своїх дітей. Діти взагалі вони не приймають, вони все, що зробить дорослий для нього, мама, папа, як вирішать за нього, дитина сама не вирішує, але вона потім страждає, діти в першу чергу, а дорослі мають можливість вирішити і за себе, і потрібно в сторону позитивну вирішити це питання. Пане Олександре, ми працюємо на випередження, так? Але так. Раптом станеться, і у нас все ж таки прийде ця хвороба масштабніше, ніж є зараз в Україні і, в принципі, немає в області. Чи готові ми? Чи є у нас сирова така, чи є у нас стаціонар? От пані Ірина говорила про те, що раніше було 100 ліжкомісць, так? Що зараз? Якщо дуже коротко, бо маємо небагато часу. Лікувальна, я скажу, ви або давайте навпаки, якщо говорити про готовність, то лікувальні заклади готові. Якщо говорити про сироватку, то сьогодні проблема є в цьому плані, є серйозна проблема. І ця проблема не тому, що немає коштів, а тому, що немає самої сироватки. І якщо говорити про ускладнення, то Ірина Олександровна в цьому скаже більш професійно. Сироватка, отут треба алергізація, отут ускладнення, отут всі проблеми можуть виникнути тоді. Чому запитала? Бо знову ж таки на сайті МОЗ прочитала, що наприкінці 2017 року так Україні надала Індія 900 доз, але я так розумію, що на всю Україну це все ж таки мало. Так, це капля в морі. В отношении готовності у нас кадровий потенціал достатньо. И, в принципе, инфекционисты все готовы, то есть стационары готовы к оказанию помощи, анестезиологическая реанимационная служба тоже готова, но все-таки будем надеяться, что до этого дело не дойдет, хотя если ударит, так мало не покажется. Дифтерия может внезапно прийти.
как было это в 90-е годы. В отношении сыроватки, да, с 2014 года мы ощущаем резкую нехватку как противобатурической сыроватки, так и, в принципе, отсутствие противодифтерийной сыроватки. Те 900 доз, которые к нам в качестве гуманитарной помощи пришли из Индии, они сегодня находятся на складах пока в Киеве. И сегодня речь идет о распределении их в регионы. Но снова я говорю, что этого мало, потому что больному с тяжелой формой, возможно, придется ввести 20-30 доз, а может и больше. А придбати власним коштом її можна? Нет, потому что не зарегистрирована сыроватка. Только та партия зарегистрирована, вас знает, 900 доз, они, да, зарегистрированы, но вообще регистрации нет. Хвилина до закінчення ефіру, дуже швидко плине час, тому, мабуть, пані Ірино, попрошу вас, аби ви ще раз вказали і розказали нашим глядачам дуже коротко про ті симптоми, з якими вже треба звертатися до лікаря. В отличие от ангины и гриппа, дифтерия начинается постепенно, то есть в течение нескольких дней может наблюдаться постепенный подъем температуры тела, слабость, боли в горле, может быть отечность в области шеи. Это то время, когда токсин дифтерии на палочке всасывается в кровь и начинает свое грязное черное дело. Затем, спустя некоторое время, боли становятся более выраженными, отечность нарастает, общее состояние ухудшается, недомогание нарастает, присоединяется развитие осложнений со стороны сердца, со стороны нервной системы, со стороны почек, мочеполовой системы, могут быть другие органы. В тяжелых случаях развивается отек шейной клетчатки, отек шеи, голос гнусавый, неприятный запах изо рта, гнилостный такой, характерный. А вот температура, в отличие от ангины, может быть субфебрильной, то есть до 38 градусов. Бледность кожи, в отличие от ангины, когда мы видим яркую гиперемию. Вот эти все симптомы, они настораживают и заставляют нас думать, а нет ли здесь дифтерии. Дякую вам за те, що ви сьогодні були в нашій студії, за цю корисну інформацію. Нашим глядачам, я нагадую, ми сьогодні говорили про дифтерію. При спалаху у 90-х роках в Україні померло 700 людей. Загальна смертність від хвороби становить майже 50%. Для того, щоб вона не поширювалася, щепленими мають бути 95% населення. Пам'ятайте про це, бережіть себе і своїх близьких. Побачимось.